Наша служба є спеціалізованою з питань виключно житлово-комунального господарства. Якщо 1551 працює з усіх питань і транспорту, освіти, медицини, а також житлово-комунального господарства, то ми спеціалізуємося виключно на житлово-комунальному господарстві. І до сьогоднішнього дня єдиним методом комунікації з нашою службою мешканців багатоповерхових будинків – це була телефонна лінія. Нещодавно ми в тестовому режимі запустили сайт центральної диспетчерської служби 1557 і побачили, що за короткий термін досить багато у нас з'явилося користувачів, сайт користується популярністю, і тому було вирішено його трошки вдосконалити, додати нові функції, зробити його більш зручним та комфортним у користуванні. І зараз я би хотів представити вам оновлений сайт нашої служби 1557. Зареєструвавшись за допомогою мобільного телефону, вводите свій номер мобільного телефону, отримуєте код авторизації, вказуєте свою адресу. Зразу хотілося б зазначити, що на сьогоднішній день ми обслуговуємо будинки виключно комунальної форми власності або ті ОСББ і ЖБК, які уклали договори на оперативно-диспетчерське обслуговування. Тобто інші будинки не мають змоги користуватися цим сайтом. Вказавши свою адресу, персональні дані, ми попадаємо на головну сторінку цього сайту. Ще хотілося б зазначити, при реєстрації, якщо ми вводимо імейл свій, то ми будемо отримувати повідомлення на імейл про якісь планові відключення або поточні відключення, які вже відбулися за вашою вказаною адресою. Тобто там буде причина відсутності цих послуг, строки та хто виконує роботи. Також є можливість переглядати інформацію не лише за своїм основним будинком, де ви проживаєте, але й за іншими будинками, наприклад, де живуть там ваші батьки або ще хтось. Якщо ми перейдемо на головну сторінку сайту, зразу ми побачимо, ось, наприклад, та адреса Солом'янська, 41. Ми бачимо, що за даною адресою можлива відсутність гарячого водопостачання, тобто пішли заявки з відсутності гарячого водопостачання, і зараз причина відсутності уточнюється. Бачимо, хто проводить роботи, і довідки за, ну, і телефон контактний тієї організації, що проводить роботи. Наступний блок – це заявки. Тобто ми тут бачимо, що є поточні заявки і наші архівні заявки, які ми вже залишали. Щоб залишити заявку, треба нажати ось сюди «Подати заявку». І тут є класифікатор питань. Це сантехніка, електрика, ліфти, прибирання в парадному, прибирання прибудинкової території та інше. Тут ми вибираємо необхідну нам послугу, що у нас сталося, наприклад, знеструмлення квартири. Тут є підказки, як знеструмлена квартира повністю, частково. Обираємо все, що нам потрібно, створюємо заявку, і вона йде на виконання до центральної диспетчерської служби. Далі працівники служби вже зв'язуються із електриками, слюсарями, сантехніками і передають цю заявку на виконання. За результатом виконання заявки вона закривається, і ви отримуєте повідомлення, що ваша заявка виконана. Якщо заявка не виконана, ви маєте право повторно подати заявку, і це вже буде впливати на той рейтинг, який сказав вже Олександр Володимирович, кількість повторних заявок. Ми за цим питанням теж будемо рейтингувати. Далі наступний пункт – це адресно-довідкова інформація. Тут зібрана корисна інформація із телефонами і контактними даними саме за вашим будинком, там, де він розташований. Тобто спочатку ми бачимо, хто у нас обслуговує наш будинок, який ЖЕК, адреса ЖЕКу, приймальні дні, телефони, дні перекриття води, хто у нас начальник ЖЕКу, головний інженер, де знаходиться у нас керуюча компанія, телефон керуючої компанії, директор, головний інженер, коли вони приймають, де знаходиться найближчий центр обслуговування клієнтів «Київенерго», де знаходиться відділення по оформленню субсидій, центр комунального сервісу та «Київводоканал». Тобто досить така зручна довідкова інформація за вашим будинком, не треба шукати її в інтернеті. Також наступний пункт, який ми додали у нашому оновленому сайті, це питання «Київводоканалу». На сьогоднішній день, як ви знаєте, «Київводоканал» вже не випускає рахунки із пустографками, там, де ми заповнювали кубічні метри води, які ми використали, а потрібно ці дані передавати до «Київводоканалу». На сьогоднішній день
Є декілька способів комунікації з Київводоканалом. Це кол-центр Київводоканалу. Далі можна передати через центр комунального сервісу за допомогою Viber і за допомогою сайту Київводоканалу. Ми також пропонуємо своїм клієнтам цю послугу. Якщо ми введемо свій особовий рахунок, який є у нас в квитанції, зберігаємо її для цієї адреси, зразу ми бачимо кількість показників спожитих кубічних метрів холодної води на початок місяця. Можемо передати поточні показники, ввести сюди, і вони будуть зафіксовані в білінговій системі Київводоканалу. Далі можна оплатити ці послуги онлайн зразу тут же. Ми плануємо цей сервіс передачі показників лічильників розширювати, підключати сюди всіх постачальників послуг, таких як Київенерго, Євроріконструкція, ось Київводоканал у нас вже є. Можна буде сплатити прибирання прибудинкової території та інше. Далі з настанням опалювального сезону з'явиться така можливість, як оформити заявку на спільне зняття показників центрального опалення по вашому будинку. Згідно 869 постанови, кожен мешканець може бути присутнім на знятті показників лічильника свого будинку. І з настанням опалювального сезону з'явиться можливість оформлювати відповідні заявки. Тобто ви оформлюєте заявку, ці заявки всі передаються або до Київенерго, або до Євроріконструкції. І десь з 20 числа по 25 число представники цих компаній здійснюють зняття показників лічильників, за якими вам далі виставляють рахунки. І тобто за допомогою цієї функції ви зможете бути присутніми на знятті цих показників лічильників. Далі, там, як я вже казав, персональні дані, тут можна зробити якісь виправлення або додати ще якусь адресу. Ну і тут коротка інформація про сервіс, контактні телефони і, можливо, там відправити нам якісь листа з будь-якого питання. Ось такий сервіс ми пропонуємо на сьогоднішній день. Тобто всі ми знаємо, що не завжди досить швидко можна зв'язатися з операторами. Це буває, коли там якісь великі аварії стаються в місті або із запуском опалювального сезону. Досить довго потрібно чекати з'єднання. Тобто ми своїм клієнтам пропонуємо ось таку послугу, онлайн звертання до диспетчерської служби.